Друзі, глядачі, слухачі нашого подкасту «Метаморфози». Я Володимир Швець, ведучий цього подкасту. І в нас рубрика «Коли військові повернуться додому». І в нас сьогодні дуже важливі гості. Чому? Тому що, до речі, це вже другий епізод з цими гостями. Тому що це люди з досвідом. Людина з досвідом. Це Хантер з Америки. Він ветеран бойових дій американської армії. І наразі він директор організації Mighty Ox International, яка працює в тому числі зараз в Україні. Ось, і він тут для того, щоб допомагати українцям, українським військовим. Дякую, Хантер, за твою участь і твоє служіння в Україні. Дякую тобі, Віталік, за те, що ти комунікуєш і влаштовуєш це все, і за твій переклад. Дякую. Поки нема за що. Рухаємося. Отже, я просто такий невеличкий екскурс для слухачів-глядачів. В попередньому подкасті, попередньому епізоді Хантер розповідав про свій бойовий досвід трошечки. Ось, і про те, чому він тут, що він тут робить. Тому дуже рекомендую познайомитися з ним в минулому епізоді. Ось, а зараз питання до Хантера. Ти в рамках роботи від організації Mighty Ox International працюєш з військовими в різних країнах чи тільки в Україні? So, your project International Mighty Ox, you're working with the militaries from the different country or just with militaries from Ukraine? Yeah, so we primarily focus on Ukraine. Отож, перш за все, ми сфокусовані на Україні. В даний момент. В даний момент, так. But we also work in a few different countries. Але також ми працюємо і в декількох інших країнах. But not in the capacity that we are here. Ну, не в тому об'ємі, звісно, в якому ми залучені тут. So, one of the other countries we help is Peru. І ще одна країна, якій ми допомагаємо, це Перу. So we help their military chaplains talk to their guys that suffer with combat stress. І ми допомагаємо безпосередньо їхнім військовим і їхнім капеланам, щоб більшість працювати з військовими, які отримали травми, ментальні травми, які пов'язані з бойовими діями. But it's about 1 or 2 times a year we go to Peru. Але це, якщо ми скажемо, в рамках одного року, це 1 чи 2 рази ми маємо поїздку туди, в Перу. Compared to here, порівняно з Україною, ми тут майже постійно. So Ukraine is our main focus. Отже, Україна на сьогоднішній день наш головний фокус. It could be called Mighty Ox Ukraine. Це можна навіть назвати Mighty Ox Ukraine, Україна. Філіал. За що вам і дякуємо. So we thank you for that. Я правильно розумію, що ти очевидець війн в різних країнах? So right, I understand that you are like participate in different wars in different countries. Так. Тоді в мене наступне питання. Чим війна в Україні відрізняється від війн в інших країнах? Чи відрізняється? So the next question is my question is, what's the difference between war in Ukraine and the wars in the different countries? Yeah. This war is worse than any other war I've personally seen. This war is way worse. Найгірша. Це війна, мабуть, найгірша війна, яку я коли-небудь бачив. There is a lot more violence in this war. Напевне, можна сказати, найбільш така насильницька війна, яку я коли-небудь бачив. The war in Afghanistan was a war against a gang. Війна в Афганістані, вона більше була схожа як на війну з бандами, якимись гангстерами. They дidn't have jets. Вони не мали літаків, artillery, артилерії, long-range missiles. Дальньої радіусу дії ракет. They were guys that ran around in trucks with
machine guns. Ну, ці хлопці просто ганяли на And на rockets. машинах з з автоматами і, можливо, якимось ще ракетами недальнобійними. Ukraine is having to face an actual military І Україна ж зустрілась з реальною військовою силою, with millions of soldiers, з мільйонами солдат підготовлених, with limited resources. з лімітованим ресурсом власним. So this war is a lot worse than what the US experienced in Iraq and Afghanistan and Syria. Отже, ця війна набагато гірша і страшніша, ніж американські військові, скажімо, мали в Іраку, в Сирії і в Афганістані. I'm going to pull up a statistic of how many US service members died in the global war on terrorism. І я можу вам привести статистику, скільки військових Сполучених Штатів загинули через війну з глобальним тероризмом в світі. Because we did not lose a lot of men during our 21 years of war. І я хочу сказати, що ми не втратили так багато людей на протязі цих останніх 21 року. I'm pulling it up right now. Угу. So many countries involved. And all the commanders. Дивиться, скільки країн було залучено. І Куди вони залучені, ці всі країни? зараз він, я так думаю, пояснить. I can't find it. Well, we probably lost less than 10,000 US service Він members. каже, що вони втратили, не знайшов там даних ще швидко під рукою, але це приблизно менше, ніж 10 тисяч загиблими. In a time frame of 21 years. І в часових рамках 21 року. So the death toll that we see here in Ukraine is a lot higher. Але смертність в Україні, як ми бачимо, набагато вища. And that makes this war На цій війні, so much перепрошую. worse. І це робить цю війну просто набагато гіршою. This war is brutal. Ну, вона брутальна така, можна сказати, жахлива, да. And we haven't seen, the world has not seen anything like this І ми бачимо, що світ не бачив щось подібного до цього since World War II. після Другої світової війни. And World War II happened right here. І Друга світова війна, можна сказати, сталася тут. Unfortunately, this region of the world, this part of the world, На жаль, ця частина світу has seen the worst wars that the world has ever experienced. Бачила найжахливіші війни, можна сказати, за історію, які світ взагалі бачив. And I think that makes Ukrainians resilient, mentally strong. Да. І я думаю, що це робить українців особливо такими готовими до супротиву, ментально сильними. And I think with that strength, І я думаю, що з цією силою Ukraine will win this war. Україна переможе цю війну. It won't be easy, Це буде непросто, but through God's grace, you will win. але по Божій милості і благодаті ви виграєте. Дякую. Дякую за підбадьорення. Ми теж, принаймні, я і ті люди, яких я знаю, більшість вірять в перемогу. Me and the people whom I know believe in the victory. Ось, але одночасно є таке розчарування в тому, що, не секрет, що в нашій країні багато проблем, в тому числі з корупцією. But at the same time, it's not secret that we have a lot of problems, especially with corruption. І
такі речі не надихають, вони розчаровують тих, хто працює багато заради. Заради інших людей, заради України. І для мене, м'яко кажучи, не дуже зрозуміло, чому люди з інших країн, в тому числі ти з Америки, віриш в Україну. Бо по-іншому, як пояснити те, що ти стільки вкладаєш своїх сил, часу і енергії для України? For me, it's like sometimes not understandable, why you believe so much in Ukraine and making so many for our nation. В той час, коли багато українців поїхали. That a lot of Ukraine leave our country. Yeah. And, So, I think every government on the planet is corrupt. на мою думку, кожне, скажімо, правительство, керівництво країни будь-якої, воно корупційне. О, дякую. When you give a lot of money to politicians, they take it. Коли ми даємо багато грошей політикам, вони просто беруть їх. The same thing happens in America. Такі самі речі трапляються і в Америці. But to encourage Ukraine, Але для того, щоб підбадьорити просто українців, when the United States gained our independence, коли Сполучені Штати отримали незалежність свою, we had to fight for it. ми мали боротися за це. And I encourage you to fight for your independence and freedom. І я просто підбадьорюю вас боротися за вашу незалежність і за вашу свободу. Because what we say in the United States, Тому що коли ми говоримо, що Сполучені Штати, freedom is not free. Що ми говоримо в Сполучених Штатах? Що свобода не є безкоштовною. Ціна. And there's a president, Ronald Reagan. І наш президент Рональд Рейган, He said, він сказав, freedom is one generation away from extinction, from being taken away. So freedom is one generation. Окей, тобто свобода – це одно покоління. Away from being taken away. Ого. Away from being taken. Для мене важко це перекласти. Це, видно, специфічне... Ні, це не просто специфічне. Можливо, я просто не знаю деяких слів. Окей. Я взагалі не перекладач, якщо що. Ми це виріжемо. І зараз ти просто скажеш переклад. Як типа я його знаю. Типа ти його знав. Що ми? Ага, свобода – це одно покоління from being taken. До свободи ще одне покоління. Він сказав, from taking away the freedom. Yeah. The freedom is a one generation away. Yep. From being stolen from you, from being taken away from you. So what? Open for me. Explain me that. Yeah. So in America we have freedom right now, right? Так. And then say that Russia invaded the United States. І він говорить, ми бачимо, що... Це ми вже записуємо? When my children are my age. Okay. I had freedom during my generation, but they would have to fight for freedom in their generation. Все-таки є специфіка. Так, є специфіка. Він каже, що freedom is one generation away from being taken away. Yep. Taken away, right? Yep. Ага, до свободи ще одне покоління. Він каже, що для кожного покоління, кожне покоління має боротися за свою свободу. Ось так воно. Давай почнемо з того, що Рейган сказав. What Reagan says, and we cut it. Yeah. So there is a quote by Ronald Reagan that says, freedom is one generation from being taken away.
Ага, тобто їхній президент Рональд Рейган колись сказав фразу, щось дослівно дуже важко перекласти, але суть в тому, що кожне покоління воно має боротися за свою свободу. If you are a young Ukrainian man in this country right now, Якщо ти молодий чоловік в Україні сьогодні, you need to play your part in keeping this country free. і ти маєш зіграти свою роль, щоб ця країна залишалася вільною. You have to fight. Ти маєш боротися за це. Дуже круто. And that's exactly what the United States had to do to gain our independence. І це точнісінько те, що Сполучені Штати робили кожен раз, щоб здобути свою незалежність. We know that men will die for our freedom, Ми знаємо, що чоловіки вмирають за нашу свободу, but there is a cost for our freedom. але це є ціна нашої свободи. Тобто, And let's make your enemy pay for that cost more than you have to. І це також в той самий час це примушує ваших ворогів платити ціну більшу, ніж ви платите. This is your land. Це ваша земля. Hold it. Тримайте її. це дуже круто. Це означає, що якщо хтось живе в добробуті і спокої і свободі, за це вже хтось заплатив. І можна це просто прийняти, але завжди потрібно бути готовим, щоб боротися за свою свободу і за свій добробут. Треба дуже добре розуміти цю цінність. І, можливо, саме ця війна зараз якраз викристалізовує цінність свободи як цінність. Да. Дякую. Ще одне питання про досвід. Можливо, не стільки твій особистий досвід, як досвід Америки. В'єтнамська війна. Інші війни, в яких американці приймали участь. Це все про живих людей, про військових. Які йшли, воювали, повертались. І їхнє життя вже вдома продовжувалося. Але воно було іншим. І ми знаємо жахливі цифри про алкоголь серед ветеранів, про наркотики, про суїциди. І ми знаємо також позитивний досвід, що частина з американських військових, вони налаштували своє життя. Change their lives and can integrate back to the community. Maybe share about the bullet which can fly. Від кого це залежить питання? That depends. Щоб життя залишилося якісним. The life continues like quality life. Yeah, so my grandfather my grandfather was in Vietnam and he struggled with alcohol and drugs his entire life after Vietnam. Його дідусь був у В'єтнамі, і він після цього страждав все своє життя від алкоголю і наркотиків. I saw my grandpa 3 times in my life. Я бачив свого дідуся 3 рази в своєму житті. 2 of which I remember. І 2 з них я пам'ятаю. When I was 17, I visited him in the hospital. He was dying. Вперше, коли, це, мабуть, не перший, але один із них, коли мені було 17 років, я відвідав його в госпіталі, коли він помирав. And then the next time I saw him, he was dead. Це був все-таки перший раз. І другий раз, коли я його бачив, вже мертвим. He lived a terrible life. І він прожив жахливе життя. And he traded his family for drugs and alcohol.
Traded means... he gave away his family. Він залишив свою сім'ю через наркотики, алкоголь. Because of the things that he dealt with in war. The things that he saw in war. Тому і все це сталося через всі ті речі, які він бачив на війні. Це була травма війни. He did not get help. І він не хотів отримувати допомогу. And there's a lot of men in this country that have been fighting this war since 2014. І так багато чоловік сьогодні в Україні, які вже на війні з 2014 року. That need to reach out for help. І вони просто потребують допомоги. Does that answer his question? Чи я відповів на це питання? Частково так. Partly. В тому плані, що для того, щоб прожити, я запитував, від кого залежить, щоб прожити якісне життя, щоб не загубити його в наркотиках і алкоголі. From whom depends that I have to live a quality life. Who it depends. Okay, who it's going to affect. І я отримав часткову відповідь, що це залежить від самої людини, від самого ветерана. I said the answer that it depends from the veteran, from the people. Що він допустив до себе допомогу. That he have to accept help. Yeah. So he. Так, саме так. Yeah, he needs to get help. Він To має help отримати his family. допомогу і needs. Yeah, so he needs to heal. Він має бути зцілений, so that he can go back to his family щоб повернутися до своєї сім'ї and be a better person for his family і бути найкращою людиною для своєї сім'ї and his community. і в своєму оточенні. Батьком чи сином. Да. Дякую. Тому що все-таки є позитивний досвід. So you have a positive experience, right? Хоча більше негативного досвіду. Or maybe more you have a negative experience. Але я би хотів зараз... Я розумію, що це дуже складно. I understand it's very difficult. Легше нам говорити про тих, хто приймає ці рішення пускати там допомогу чи не пускати. Easier to tell about the people who accepted help or But who don't? I got one. Yeah. I got one. So there was a U.S. service member that was supposed to come through Mighty Oaks in the U.S. Я хочу вам розповісти про один приклад. Також ще це про одного військового, який мав supposed to come to our program. Який хотів приїхати на нашу програму в Сполучених Штатах. And he heard my father speak at a church. Він почув одного разу, як мій тато, який засновник цієї організації, говорив в церкві. And his wife told him that he needed to go to a program. І його жінка, якраз цього військового, намотивувала його, каже, тобі потрібно піти пройти цю програму. And he said he wasn't as bad mentally as some of his buddies. І він сказав, що я ще не такий поганий ментально, як деякі мої товариші. He said his buddies had it worse than him. Він сказав, що насправді його товариші, вони в багато гіршому стані, ніж він. My dad spoke to this man personally. Отож, мій батько особисто з ним спілкувався. And tried to get him to come. І намагався і мотивувати його прийти, переконати. 3 months later, that man shot himself in the head. 3 місяці після того цей чоловік застрелив себе пострілом в голову. Because he felt like his problems were not bad enough to get help. І все тому лише, що він подумав, що його проблеми не настільки великі, щоб просити допомогу. He tried to shove all those problems down into a hole. І він, можна сказати, так образно він висловлюється, щоб він намагався всі ці проблеми заховати, поглибше в діру. Забути. And eventually it just blew up. І раптово вони просто взірвали його, грубо кажучи. So not everyone wants to get help. Отож, не кожний хоче, щоб йому допомогли. But we must encourage people to get help. Але ми маємо мотивувати людей, підбадьорювати їх, отримувати допомогу. Especially the Ukrainian military. Особливо українські військові. And when they come home. Коли вони повертаються додому.
we need to be a patriotic country for the men that are fighting at the front. Ми маємо стати патріотичною країною для цих людей, які борються за нашу свободу. So that they don't come home to a community like the Vietnam military service members did. Вони не мають повернутися в країну, як це сталося в Сполучених Штатах, коли військові поверталися з В'єтнаму. А що було не так What was wrong when the з країною? What was wrong with country when the veterans from the Vietnam came back? Yeah. So our soldiers, when they came back from Vietnam, Коли наші солдати поверталися з В'єтнаму, were being spit on by civilians. вони були spit, what's meaning? Spit. Грубо кажучи, вони плювали на них And called murderers і називали їх вбивцями and baby killers. і вбивцями дітей. There was no support from our country. It was the hippie movement. Це було таке, знаєте, як щасливий рух такий був. Вони називали їх вбивцями і не були прийняті своєю країною належним чином. Це дуже важливий меседж зараз для нас. Це, so it's very important message for us right now. Yeah. Тому що ми не знаємо, я маю на увазі ті, хто цивільні в даний момент. Because who the civilians right now, Ми реально не знаємо їхніх реалій в окопах. we don't know their reality. Yeah. Тобто, що вони переживають, ми знаємо What по they're слухах. feeling. We just know about, like, some people say like that, but we don't know exactly what. І what саме is it. тому нам потрібен, That's why we need наприклад, ваш досвід або your experience досвід of капеланів, our або поради experience of the chaplains, капеланів, які знають, як з цими людьми потрібно поводитися, з військовими. or some tips from the people who know how to work with the military. Yeah. Ось, і от зараз я просто продублюю те, що ти I сказав, just want to double that what you said. що люди, які живуть в мирі, People who завдячуючи, в відносному мирі, like, of course, it's a peace, завдячуючи військовим, які платять за це ціну, thanks for the militaries who pay the price for that. як мінімум мають мати розуміння глибокої вдячності цим You військовим. have to have like deep understanding of thankful for that. Тому що і в Україні зараз трапляються випадки, бо ми читаємо коментарі під подкастом. In Ukraine, sometimes it happens what we read in the comments under the podcast. Добре, що їх меншість, але вони пишуть зневажливі коментарі They writing something bad things about it. по відношенню до військових. About the militaries. Але саме прийняття людини з відчуттям вдячності і розумінням того, що саме він заплатив ціну. But they understand that people really pay the price, and we have to have the deep understanding of that. Я думаю, що це я впевнений, що це найкраща основа для правильного ставлення до цих людей. Good basement for the right like relationship in the future between one of us. Дякую. Thank you. Thank you. Дякую, тому що це не насправді цивільні, військові, ми ніби в двох таборах живемо. Насправді ми залишаємося одним народом, українським народом, людьми, які маємо служити одне одному і зараз, і в майбутньому. І саме так, тільки так, починаючи з власної відповідальності, розуміння власної відповідальності, ми можемо жити в здоровому суспільстві і в мирній країні. Дякую, Хантер. Thank you. Дякую, Віталій. Дуже дякую, тому що ці розмови дуже потрібні українцям. Because of that conversation, our country needs that conversation to hear that. Дякую за твоє служіння. Thank you for your ministry. Я знаю, що ти не сам приїхав. Подякуєш хлопцям, які приїхали з тобою. Just say thank you to the guys who comes with you Від нас. Ось. from us. Ну і хочеться і батьку, і організації Mighty Ox International And also дякувати. want to Що... say hello to your father and the whole organization of Mighty Ox. Тому що це посвячені життя, яким люди могли віддати там своє життя для бізнесу, для заробляння, для себе. А вони служать українцям. У мене стільчик затріщав. Отже, дякуємо вам, наші глядачі, слухачі.